Вітаю вас в ефірі. Випуск найважливіших новин станом на 13 червня. У студії працює Олександра Балух. Яку інформацію для вас підготували наші журналісти сьогодні? Дивіться далі. Відбувся суд. Скандальна справа. Знову розбірки. Муніципали проти підприємця. Обережно змії. Небезпека під ногами. Патрульна поліція. Набір розпочато. Забезпечення медикаментами. Фельдшерсько-акушерні пункти. Тихе полювання. Сезон грибів. Повернення зі сріблом. Закарпатські ватерполісти. За останні 3 місяці на Донбасі загинули 36 мирних жителів. Ще 157 зазнали поранень, що на 70% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це заявила голова моніторингової комісії ООН із прав людини в Україні Фіона Фрейзер. Крім того, за її словами, війна на сході України позбавляє місцевих жителів прав людини та того, про що домовились в Мінських угодах. У Перечині встановили меморіальну дошку бійцю 15-го батальйону 128-ї бригади, який рік тому відійшов до Небесного війська. Іван Бабич навчався у Перечинському професійному ліцеї. Саме там йому відкрили пам'ятну таблицю. Із цієї нагоди біля навчального закладу прийшли урочистості. Деталі дивіться у сюжеті далі. У червні минулого року у Перечині поховали загиблого на Донбасі Івана Бабича. Героя проводжали усім містом урочистою траурною процесією за участі духовенства. Іван Бабич служив на передовій під Донецьком у складі 15-го батальйону 128-ї бригади, де був поранений. Помер боєць у комі у Дніпропетровській лікарні 10 червня. 12-го його поховали у рідному Перечині на місцевому кладовищі. Минув рік пом'янули загиблого у день роковини поховання Івана Бабича у професійному ліцеї, де навчався боєць. Тут закарпатському воїну відкрили меморіальну дошку. На жалобній церемонії були присутні батьки загиблого, рідні, товариші по службі, знайомі, друзі, викладачі та учні навчального закладу. Героям слава в наших душах, героям слава в наших думках. Вони серед нас кожному дні щоденно. Героям слава. В ліцеї Іван Бабич навчався протягом 3 років. Здобував тут професію електрогазозварювальника. Заступник директора навчального закладу згадує, Іван був хорошим учнем та компанійським хлопцем. Знаєте, є такі категорії учнів, які є хулігани, дуже запам'ятовуються, дуже відмінники запам'ятовуються. І є такі, ну просто що запам'ятовуються. Ну, Іван був надійний. Надійний хлопець, учень, на який можна було, на кого можна було покластися. Іван достроково закінчив навчання у ліцеї через призов до лав Збройних сил України. А влітку 2014 року він добровольцем пішов захищати батьківщину на схід. Іван Бабич був справжнім патріотом, каже його товариш по службі Іван Пайда. Раз він був там, я вже скажу, це вже, можна сказати, людина-герой, що вона пішла добровольцем, його ніхто не заставляв, сама прийшла в воєнкомат, написала заяву і виявила бажання захищати батьківщину в такий скрутний для неї час. Коли ми демобілізовувалися, це вже було у 2015 році, то ну, з тих демобілізованих солдатів небагато людей ну, виявило бажання продовжити, кажуть, служити в армії. Іван виявився один із тих, що продовжив службу в армії. Буквально через 2-3 місяці після того він приїхав вже, його привезли, він загинув. Батько загиблого до цих пір не може повірити, що найріднішої людини вже немає в живих. Пан Іван ледь стримує сльози, розповідаючи про найважчу втрату його сім'ї. Але в той же час чоловік пишається героїчним вчинком свого сина. Я як батько то пішав зі своїм сином, хоча він загинув у зоні АТО, але так як у мене від батька, велика подяка колективу, що він прийшов підтримати мене. Мене і мою сім'ю, і своїх. Тепер ім'я Івана Бабича буде увіковічнено не тільки на стінах закладу, де він навчався. Невдовзі на честь бійця у Перечині перейменують вулицю Пушкіна. Перечинська міська рада має намір ще й перейменувати вулицю, де він жив, і назвати його іменем. Ми вже це погодили з батьками, батьки не заперечують, тому ми зараз будемо розглядати це питання. Іван Бабич пішов із життя у 34 роки. Його нагородили медаллю за жертовність та любов до України і орденом за мужність 3-го ступеня посмертно.
Українцям із пропискою на Донбасі і в Криму біометричні паспорти видадуть після спецперевірки. Люди надаватимуть додаткові документи для ідентифікації особи. Про це заявив прес-секретар держпідприємства «Документ» Володимир Поліщук. Він каже, що додаткова перевірка пов'язана із неможливістю ідентифікації переселенців за формою номер 1. Цитую, певну кількість документів було втрачено під час подій, які там відбуваються. Немає можливості ідентифікувати особу за формою номер 1. Є постанова Кабміну, яка рекомендує проводити додаткову ідентифікацію. За словами Поліщука, для підтвердження особи необхідно буде надати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, старий закордонний паспорт, свідоцтво про народження, військовий квиток або інші документи. Станом на сьогодні майже 3 тисячі українців скористалися безвізом. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Це саме ті громадяни, які мали з собою лише біометричні паспорти. Із них 70% перетнули кордон на західній ділянці в автомобільних пунктах пропуску, а 7% – у залізничних. Ще 23% користувалися послугами авіаційних портів. Спочатку безвізу зафіксували лише 6 відмов, 4 з яких у зв'язку із порушенням міграційного законодавства країни ЄС під час попереднього перебування, ще 2 із наших співвітчизників повернули служби Італії, оскільки останні не змогли підтвердити належний рівень фінансового забезпечення та не мали зворотних квитків. Сьогодні, 13 червня, відбувся суд у справі Чопського міського голови Валерія Самардака. Я нагадую, що його підозрюють у вимаганні хабара. Розглядали апеляційну скаргу на рішення Ужгородського міськрайсуду щодо запобіжного заходу у вигляді застави в 1 000 000 гривень. Як розвивалися події та що вирішили у кінцевому результаті, знають наші журналісти. Апеляційний суд Закарпатської області переповнений людьми. В коридорі зібрались декілька десятків прихильників мера ЧОПа Валерія Самардака, аби підтримати останнього під час розгляду апеляційної скарги захисту чиновника на рішення Ужгородського міськрайонного суду, який постановив тримати під вартою підозрюваного в корупції міського голови з можливістю внесення застави в розмірі 1 мільйон гривень. Підтримати мера прийшли і голова ОДА Геннадій Москаль, голова обласної ради Михайло Рівіс, а також народний депутат України Роберт Горват. Останній під час судового засідання заявив про готовність взяти на поруки підозрюваного. Керуючись статтею 176 і 180 Кримінально-процесуального кодексу України, повідомляю вас, що я надаю особисту поруку за підозрюваного у кримінальному провадженні номер 42-01-707-000-000 170 від 17.05.2017 року пана Валерія Володимира Самардака. Підтримати мера ЧОПу, виступаючи в якості свідка, намагався голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Однак суд відхилив відповідне клопотання адвокатів. Натомість колегія суддів надала можливість дати пояснення очільнику краю. У своєму виступі Геннадій Москаль висловив підтримку Валерію Самардаку. Зокрема, детально зупинився на особистості заявника, від якого нібито вимагали чопські чиновники неправомірну винагороду в розмірі 3 000 доларів США. Цього чоловіка, за словами голови облдержадміністрації, вже не вперше правоохоронні органи використовують у подібних справах. І це тільки вершина айсбергу, наголошує керівник краю. Мікулін не має постійного місця проживання в Україні. Він є громадянин Російської Федерації. Значить, він сьогодні знаходиться в розшуку за те, що взяв гроші у приватбанку по вказівці міліції. І тут є судове рішення заочне. Взяв гроші в приватбанку і мав вручити особі. Як сталося, гроші пропали, і ніхто не був затриманий, і банк подав всі матеріали на нього. І Новомосковський суд засудив його, заочно. В ході судових дебатів сторона захисту міського голови просила суд скасувати рішення суду першої інстанції. Зокрема, адвокати зупинились на розмірі застави, яку затриманий виплатити не в змозі, оскільки згідно з деклараціями за 2015-2016 рік сукупний дохід міського голови склав трохи більше 250 тисяч гривень. Що ж до запобіжного заходу, то ризики, на які вказує обвинувачення, теж не підтверджені. Протиріч зазначеним твердженням слідчого судді, суду першої інстанції, Геннадій Геннадійович Москаль висловив всю
позицію, яка обґрунтовує зібрання органам досудового слідства, документації щодо дійсного провокування нашого підзахисного і вказав фактично на відсутність передбачених процесуальним законом ризиків. У свою чергу обвинувачення вважає рішення Ужгородського міськрайонного суду законним. В судових дебатах прокурор, враховуючи пояснення голови Закарпатської облдержадміністрації, заяву нардепа Роберта Горвата про взяття на поруки підозрюваного та інші внесені стороною захисту клопотання про позитивну характеристику Чопського міського голови, просив суд винести об'єктивне рішення. Вважаю, що апеляційним судом на його розсуд може бути змінено розмір застави або обрано запобіжний захід, який не пов'язаний з позбавленням волі. Сам Валерій Самардак всю справу проти нього вважає сфабрикованою. Каже, закон не порушував. Якщо є якісь записи, я дуже би хотів і дуже хочу співпрацювати зі слідством. Я вважаю ще раз, що це провокація. Нічим іншим я не об'ясняю. Зрештою, суд, заслухавши всі сторони, вийшов у нарадчу кімнату. Колеги суддів присутні чекали близько півгодини. Рішення змінили частково. Зокрема, в частині внесення застави, яку зменшили з 1 мільйону гривень до 128 тисяч гривень. В разі невнесення відповідної суми застави Валерій Самардак перебуватиме під вартою до 27 липня. Також апеляційний суд має розглянути апеляційне клопотання сторони захисту щодо часткового арешту майна чиновника. До редакції М-студіо звернувся місцевий підприємець Іван Ленділ. Він скаржиться, працівники муніципальної поліції заважають йому здійснювати підприємницьку діяльність. Такі дії, за словами чоловіка, вчиняються вже не вперше. Докладніше про ситуацію Євгеній Пасічник. Про історію підприємця Івана Ленділа ми розповідали у попередніх випусках новин. Нагадаємо, адмінкомісія при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради постановила стягнути більше ніж 800 гривень за порушення правил благоустрою міста, а саме наявність реклами, яка не відповідає вимогам. 13 червня працівники муніципальної поліції завітали до пана Івана ще раз. Вони прийшли з метою скласти на мене протокол з готовим, заготовленим бланком, як завжди. Для того, щоб мене притягнути до адміністративної відповідальності. Вони думали, надіялися на те, що я не буду підписуватися з протоколом, але вони помилилися. В діях чоловіка зараз, як і минулого разу, муніципальна поліція вбачає ознаки адміністративного характеру за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою територій населених пунктів. Цей протокол розпочатий був не по присутності. Всі відеодокази, що я складався з грубим порушенням закону, я все надам для об'єктивного освітлення цієї події. На думку пана Івана, працівники муніципальної поліції заважають йому працювати. Це вже протистояння стоїть неодноразове. Це вже в них є систематичне, щоб мене будь-в який спосіб не дати мені просто здійснювати підприємницьку діяльність. Скільки мені треба часу витрачати, щоб просто закрити магазин, не здійснювати підприємницьку діяльність, а витрачати на їхні безглузді витівки. Чоловік не погоджується з діями працівників муніципальної поліції та збиратиметься згодом знову на адмінкомісію. Якщо ж там його визнають винним і призначать грошове стягнення, позиватиметься до суду. У Мукачеві 646 учасників АТО отримають земельні ділянки. Вони вже отримали можливість оформити у власність 646 земельних ділянок з загальною площею понад 40 гектарів. 59 учасників АТО вже отримали свідоцтва на право власності. Йдеться про земельні ділянки у районі вулиці Івана Франка Бічна та в районі вулиці Берегівська Бічна, повідомляють інформацію у Мукачевській міськраді. В Ужгороді взяли торгівця гранатами і накрили його склад. Затримання проводили співробітники СБУ спільно із поліцією. Правоохоронці встановили, що чоловік мав схрон, облаштований у закинутій будівлі в одному із районів обласного центру. Зі спеціально обладнаної схованки оперативники СБУ та працівники поліції вилучили ще 4 гранати РГД-5 та 40 набоїв, інформує прес-група ОСБУ Закарпатської області. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Наразі тривають невідкладні слідчі дії.
Заборонені ігри у Синевирі. Поліція виявила ще один заклад. Правоохоронці розповідають, там надавали незаконні послуги у сфері грального бізнесу. Загалом вони вилучили 7 одиниць комп'ютерної техніки, 2 роутера та документацію. Наразі проводяться першочергові слідчі дії з метою встановлення свідків, очевидців та осіб, причетних до організації грального бізнесу на території Закарпатської області. А також вирішують питання щодо скерування вилученого обладнання для проведення судового експертизи. Змія укусила мукачівця Олександра Ніжайко. Він саме йшов до каси підйомника у селі Пилипець, що на Міжгірщині. Чоловік відразу звернувся до тамтешнього фельдшера, той перетягнув джгутом ногу та направив до Воловецької ЦРЛ. Швидку не викликали, власним транспортом дістався до медзакладу, де отримав першу допомогу. Як почувається наразі потерпілий та про те, чи можливо запобігти таким ситуаціям, знає Ірина Ковальчук. Пан Олександр з родиною йшов по стежці купувати білет до каси підйомника у селі Пилипець. Випадково наступив на змію. Чоловік був у відкритому взутті і гадюка його вкусила за великий палець ноги. Я почував, що такий укус, як пчели, тільки чуть-чуть більше. Звернулись до фельдшера туди, він наклав пов'язку і сказав, що срочно треба їхати в лікарню у Воловець. Швидку не викликали власною автівкою, за 30 хвилин уже були у Воловецькій ЦРЛ. По дорозі подзвонили на 103, і медики вже чекали на потерпілого. Відразу направили до реанімації. Бистро і професіонально капельниці, уколи. За цей час знайшли вакцину в Ужгороді і поїхали з Ужгорода, привезли вакцину проти укуса гадюки. Справді, у лікарні підтвердили, вакцини не було. Незважаючи на вихідний день, шукали у всіх медзакладах Закарпаття. Адже у аптеках вакцини не купиш, а якщо б і знайшли, то не кожному закарпатцю по кишені, адже її вартість понад 10 тисяч гривень. В області така проблема. В Мукачеві теж немає. Чому ми зараз там зв'язувалися з ближчими районами, ні сваляваннями, ні межіля немає. На жаль, зараз вона ця... Сіворотка доростуюча, вона знаходиться тільки в санавіації в обласному центрі. Якщо ваші приїдуть, я передам вказівку, вони можуть привезти. Але на кожну сіворотку є ще проблеми при введенні, розумієте? Особливо, коли хворий має якісь супутні захворювання, то дуже опасно. Тож лікарі не стали ризикувати і не ввели протизміїну сироватку пану Олександру. Після крапельниць самопочуття пацієнта покращилося. Температура знизилася та зменшився набряк ноги. Тож наразі пацієнта перевели з реанімації до хірургії. Стан був середньої важкості. Зараз близько до задовільного. Єдине, що зараз турбує його набряк правої нижньої кінцівки плюс тромбофлебіт. Але стан стабільний. Варто додати, це вже шостий випадок укусу ядовитої змії у цьому році на Воловеччині. Тож медики закликають бути пильними, надавати перевагу закритому взуттю, а у випадку контакту з плазунами – перетягнути місце трохи вище рани джгутом і одразу звертатися до фахівців. Патрульна поліція Ужгорода та Мукачева оголосила про набір працівників. Наразі відомство готове запропонувати роботу 139 новим інспекторам. Кандидати, які пройдуть відбір, спочатку будуть навчатися упродовж 4 місяців за попередню інформацію в Ужгороді, а потім заступлять до роботи, ймовірно, і на 2 нових напрямках. Про все докладно у сюжеті моїх колег. Якщо вам від 20 до 35 років і ви українець, маєте водійське посвідчення категорії Б, патрульні поліцейські готові прийняти вас на роботу. Ще одна вимога – кандидат повинен мати повну середню чи вищу освіту. Щоб приєднатися до лав патрульних, потрібно пройти відбір у кілька етапів. На сайті, офіційному сайті департаменту патрульної поліції, в розділі «Набори» вибираєте управління патрульної поліції у Жидомукачеві і подаєте електронну заявку. Проходження медичної комісії, здання нормативів з фізичної підготовки і співбесіда з поліцейською комісією.
Через нестачу фахових кадрів і з'явилася необхідність у нових інспекторах. Деякі патрульні звільнилися за власним бажанням, а дехто перейшов на інші посади. Хтось не витримав такого графіку роботи, комусь важко, хтось просто знайшов більш оплачуваному, можливо, хтось по сімейному стану. Тобто ряд працівників було звільнені за власним бажанням, ряд працівників перевелися до інших підрозділів, враховуючи, що вони вже набули певний досвід. Їх оцінили і з радістю приймають в інших підрозділах. Усього відомство потребує 139 нових інспекторів. Відбір триватиме до 1 липня. Далі кандидати навчатимуться 4 місяці. За попередньою інформацією, в Ужгороді також відібрані працівники будуть отримувати посадовий оклад на час навчання, а заробітна плата стартує від 8 тисяч. Тривалий час відкладалося. Набір мав іти, завдячуючи набору через Київ, то би набагато важче і більше часу зайняла ця вся процедура. Керівництвом було прийнято, що в областях створити свої комісії на місцях з залученням представників Національної поліції та громадськості, також депутатів обласної ради. І тому ми зараз можемо самі проводити набір, маємо таку можливість і ускорити той процес. Завдяки цьому набору патрульні розширять територію обслуговування. Буде створена своєрідна дорожня поліція у складі управління патрульної поліції. Поліцейські будуть патрулювати автошляхи у напрямку Мукачево-Берегово та Мукачево-Хуст до посту Велика Копання. За 5 місяців із п'яних за кермом стягнули 500 мільйонів. Із початку 2017 року правоохоронці склали 46 270 адміністративних протоколів за керування автомобілем у нетверезому стані. Про це повідомив голова Національної поліції Сергій Князєв. Він оголосив, що це поповнило державний бюджет України. Сьогодні, 13 червня, через капітальний ремонт із 8 години ранку перекрили одну смугу на вулиці Берчині в Ужгороді. Тож усіх водіїв просять урахувати це під час планування маршрутів та звертати увагу на попереджувальні дорожні знаки. Сімейні лікарі Закарпаття пройдуть стажування в Угорщині. Про це повідомив уповноважений уряду Угорщини у співпраці з Україною Іштван Грежа. Перша група медиків складатиметься із 16 чоловік, які 3 дні перейматимуть угорський досвід страхової медицини та системи сімейних лікарів. До слова, стажування фінансуватиме сама угорська сторона. Урядовий уповноважений зауважив, що на 2018 рік Угорщина планує, що виділити 300 мільйонів форентів на технічне переоснащення амбулаторії на Закарпатті. Забезпечення медикаментами, фахові лікарі та відповідні умови для надання послуг. Лише за таких умов на 100% можна сказати, медична реформа відбулась. Так вважають на Великоберезнянщині. Зміни в медицині тут підтримують. Тему продовжить моя колега. Колись тут були військові казарми, зараз в цих приміщеннях приймають пацієнтів. Ця невелика хатина – місцевий фельдшерсько-акушерський пункт. Попри не надто привабливий вигляд ззовні, всередині чисто та акуратно. А ось в цих приміщеннях в будівлі Забрідської сільради вже цього року планують відкрити новий ФАП. Голова села каже, питання його відкриття вже давно на часі. Будова стара, верх заламується, там ремонти стараємося такі косметичні робити, але... Нема ні води там взагалі, просто доносимо воду. Я думаю, що цей будинок вже давно пора було під знос давати взагалі, розумієте? А ми приміщення такого, як не мали, то дали ми тут. Тут у нас і стіни нормальні, і криша вроді бо нормальна, тільки поміняємо металочерепицю, дамо і все. Кошти на ремонт приміщень виділили з районного бюджету. На сьогоднішній день виділено 46 тисяч і вже освоєно на даний об'єкт. Вони виділені ще в минулому році в грудні місяці. На минулій сесії в травні місяці ми виділили ще 120 тисяч. Це вже практично до закінчення об'єкту. До експлуатації. А от в селі Сіль ремонтні роботи вже позаду. Завдяки проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» ФАП тут зараз майже взірцевий. Ну, раніше ФАП ютився взагалі в будинку, такому пожиловому будинку, на початку села. Потім перенесли на сільську раду на другий поверх. Були такі малесенькі, дві кімнатки. Тут є комфортно, вдобно. Тому дві кімнати зробили під ФАП.
а дві зробимо, стараємося зубний кабінет зробити. Так що в нас вже є нарисовки. Вже. Медицина повинна бути пріоритетним питанням в районі, каже голова райради, а тому тут приділяють увагу відновленню медзакладів на селі. Ми спромоглися за минулий рік, за рахунок районного бюджету відновити, провести такий хороший капітальний ремонт у селі Ужок. На стадії завершення сімейна амбулаторія у селі Волосянка. Третій ФАП завершуємо у селі Забрідь. Значить, ми 4-2 амбулаторії і 2 ФАПи відремонтували капітально за один рік. Оскільки медична реформа повинна запрацювати лише у наступному році, до цього часу потрібно зробити по максимуму для розвитку медицини під питанням і створення госпітальних округів. Госпітальні округи важко створювати у гірських районах. Постало питання, що за 8 хвилин швидка має доїжджати до хворого. Це не було і не буде у гірських районах, тому що в одному селі, якщо взяти село Люту, протяжність 12 кілометрів, рахувати стан доріг, то там треба 4 станції швидкої. Ще одне питання, яке потребує вирішення – забезпечення ліками, адже аптечні пункти є далеко не в кожному селі. Обезболюючу таблеточку, якийсь анальгін, треба купляти за 7-8-10 кілометрів, то є проблема і транспорту нема практично. Не менш важливо і зберегти фахівців. У нас всі практично потихеньку молоді лікарі опиняються у Словаччині, що є загрозою, надзвичайною загрозою. І якщо зреформуємо медицину так, щоб у нас була пристойна якась заробітна платня, тоді ми маємо шанс. Тож, поки медична реформа лише на старті, в районах вже готові йти назустріч новим змінам в медицині. На Закарпатті стартував сезон тихого полювання. Кошики, заповнені доверху дарами лісу, можна побачити на узбіччях доріг. Утім, якщо ви не хочете платити, можна і самому вирушити в ліс. Ходили по гриби і мої колеги, тож про результати такого полювання дивіться далі. Перш ніж вирушати у ліс по гриби, потрібно до цього добре підготуватись. По-перше, підібрати правильне взуття та одяг. На ногах мають бути кросівки або гумові чоботи. Вдягти краще штани та кофту з довгим рукавом для того, щоб убезпечити себе від укусів комарів та кліщів. Ось така палиця також стане у пригоді. За допомогою неї ви зможете краще відшукати дари лісу. Ну і, звичайно, добре було б знайти досвідченого грибаря. Нам з таким пощастило. Пан Михайло – грибар зі стажем за сумісництвом і сільський голова Ганьковиці, каже, в цій місцевості дарів лісу вистачає. Та не кожному вдається їх відшукати. Тут потрібна особлива інтуїція. В таких галявинах, як ви зараз кругом бачите, на узліссі, біля великого лісу, під берізками, можуть запросто рости гриби. Для того треба нам мати палку, щоб відсунути траву і подивитися в тих місцях, де б вони мали рости. Зараз ми будемо шукати от під цими березками. Я думаю, що тут щось ми знайдемо. Обов'язково. Далеко ходити не приходиться. Трьома березками. Бачите, нас чекають прекрасні підосинники. Чаємо грибочок і кладемо його відповідно в кош. Ви бачите, гриби дуже потріскані. Це говорить про те, що давно не було дощу. Навіть цей великий грибочок, я думаю, також його можна буде їсти. Ми його почистимо, відріжемо старий корінь. Кілька грибів уже в кошику, а ми продовжуємо пошуки. Як правило, якщо один грибочок попадається, то обов'язково десь рядом повинно бути ще. Подивіться. Так ми прогуляємось сюди. Я думаю, до вечора ми іще щось знайдемо. Бачите, який це тут водить. Дуже рідко, щоб підосиновий гриб ріс поряд із білим грибом. Але таке трапляється. Ви цього свідком і стали. Зараз ми його почистимо і кошик. Зазвичай по гриби йдуть рано вранці. Хто перший прийшов, той і знайшов. Звісно ж, грибні місця тутешнім добре відомі, однак їх вони зазвичай не видають. Це не так ми просто пішли сюди. Я знав, що вони тут будуть. Того ми сюди й пішли. Збирати та продавати дари лісу чи не головний заробіток місцевих, розповідає сільський голова. Сезон стартує навесні і закінчується пізно восени. Бувають такі роки, особливо починаючи з 90-х років, що більша частина села і заробляє. Спочатку на ягодах суниця, потім гриби, потім чорниці, потім малина і так до пізньої осені. Гриби, як правило, тут від останнього снігу до першого снігу.
Є у селі такі грибарі, які вже місяця два тому, ще перед Великоднем, знайшли перші гриби. Їх небагато, але є такі місця, де, от, скажімо, старі грибники, він іде в ліс і каже, отут буде рости гриб, і він його там обов'язково знайде. Поки грибів не так багато, як хотілося б. Півтори години пошуків і кілограм грибів у кошику. Та бували роки, коли за цей час можна було назбирати і дві повні корзини. Минулий рік також нас грибами не балував, а от позадминулий дуже був грибний. Гриби залежать від багатьох факторів. От, скажімо, зараз є і хороша погода, і хмаринки, але не було дощу. Перед цим був вітер, землю висушив, і то зато гриби такі пересохли. Та навіть якщо грибів зібрати не вдається, з порожніми руками з лісу мало хто повертається. Це чебрець. Дуже корисна трава. Лісові трави – дійсно цінний дар природи. В їх особливих властивостях місцеві вже давно переконались. Це мужська рослина, мужська сила. Називається колган. Росте він тут кругом у нас на галявинах. Цей корінець очищають, настаюють на водці і випивають. За ним приїжджають з Києва, де й з усієї України. Він у нас екологічно чистий. І корисні, і смачні. Дари лісу місцеві шанують, збирають трави та гриби правильно, щоб у наступному році знову сюди повернутися та взяти від природи ті багатства, які вона їм віддає вже протягом віків. Після тижневих змагань на чемпіонаті України з водного поло юні закарпатці ватерполісти нарешті приїхали додому. Повернулись не з пустими руками, а з призовим сріблом. Окрім батьків та друзів, маленьких призерів зустрічали і наші журналісти, які розкажуть подробиці успіху. Поїзд «Одеса-Ужгород» зустрічає ціла армія шанувальників ватерпольного клубу «Ужгород». Рідні та друзі в очікуванні маленьких призерів чемпіонату України з водного поло серед спортсменів 2005 року народження, що цього року проходив у Дніпрі. Ужгород! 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 Тривав чемпіонат протягом 5 днів з 6 по 11 червня. За цей час юні ватерполісти зуміли вийти з групи, обігравши сильних господарів Дніпро-1 та Дніпро-2. А далі, як розповідає тренер, бажання перемагати зіграло ключову роль. Вийшли з першого місця в четвертьфінал, потрапили на команду Києва, обіграли Київ, в полуфіналі обіграли Львів і у фіналі, на жаль, все-таки програли іншій команді Львова, ну, але друге місце наше. Програли 3-9, зразу поясню чому. Чемпіонат по 2005 року, а в цьому складі лише четверо хлопців 2005 року, всі інші з 6-го року. Сріблом ватерполісти не надто засмучені, адже минулого року команда посіла передостаннє місце. І ось після року насичених тренувань результат говорить сам за себе. Серед індивідуальних нагород кращим воротарем чемпіонату став Віталій Ковтун. Ми були перед цим ще на чемпіонаті Львівщини і зайняли третє місце. І я отримав кубок кращого воротаря на чемпіонаті Львівщини. Тепер ми зайняли друге місце на чемпіонаті і ось я знову став кращим воротарем. За чемпіонат, ну, він дався нам досить, ну, і нелегко, і не важко. Хотілося взяти золото, ну, получилося вже як получилося. Як тренер, так і юні ватерполісти на цьому зупинятися не збираються. Кажуть, наступного року спробують поборотись вже за золото. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А яку інформацію підготували наші журналісти 14 червня, дізнаєтесь із анонсу. Облаштовують майданчики, збір сміття, районна сесія, ухвалені рішення. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що дивитесь та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.